друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Міністр оборони Великої Британії Бен Волас заявив, що для війни проти України Росія залучила 97% своєї армії. За його словами, Росія не змогла зібрати жодної сили, щоб пробити оборону України. «Ми лише бачили спробу просунутися вперед», – сказав він. Міністр додав, що це дорого обійшлося російській армії. «За нашими оцінками, 97% російської армії і вся російська армія знаходиться в Україні», – сказав він. Волас порівняв рівень виснаження армії РФ із часами Першої світової війни. «Я думаю про те, що Росія робить, намагаючись просунутися вперед. Вона робить майже як під час Першої світової війни. Із показниками успіху в метрах, а не в кілометрах», – сказав він. За його словами, російські лідери або відірвані від реальності, або не звертають увагу на людське життя. Зазначимо, очікуваний великий наступ російських військ на сході України вже розпочався. Активні дії ведуться відразу в декількох напрямках. Крім цього, Росія посилює терор проти цивільного населення. Згідно з інформацією Генерального штабу Збройних сил України, під час чергового масованого ракетного удару по території України 10 лютого Росія здійснила пуски понад 100 ракет. Російська армія застосувала по українських об'єктах, зокрема цивільних, 29 зенітних керованих ракет С-300 та 71 крилату ракету повітряного і морського базування. Крім того, російські загарбники завдали 12 авіаударів, у тому числі із застосуванням БПЛА «Шахет-136». Здійснили понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Воєнні дії Росії супроводжуються помітною активізацією російської пропагандистської машини у багатьох країнах. Як повідомила громадська активістка, організаторка антивоєнних протестів Наталія Панченко, 3 лютого так званий польський антивоєнний рух запустив кампанію «Це не наша війна», яка є класичним прикладом російської пропаганди. Організатором кампанії є політолог, професор Лешек Сикульський, усі тези якого абсолютно збігаються з тим, що продукують путінські рупори. У рамках акції, метою якої є знеохотити поляків допомагати українцям, по всій Польщі мають бути встановлені білборди зі слоганом «Це не наша війна». Вимагаючи припинити підтримку України та зупинити українізацію Польщі, Сикульський заявляє, що не може бути згоди на будь-які військово-політичні відносини з Україною, оскільки це найпростіший спосіб знищити Польщу під час війни. Ще восени 2022 року під час виступу в Познані він стверджував, що США мають намір втягнути Польщу за допомогою прихильного до Америки уряду права і справедливості до активної участі у війні з Росією, яка, за його словами, хоче жити в мирі. А якою ж є позиція польських військових та як вони оцінюють загрозу з боку Росії? У січні-лютому цього року мав місце ряд занепокоєних заяв польських військових такого рівня. Як начальник Генштабу війська польського генерал Раймонд Анджейчак. Викладач Центру військової підготовки, ветеран Іраку та Афганістану полковник Пьотр Левандовський. Колишній командувач сухопутними військами війська польського генерала Анджей Скшипчак. Усі вони наголошували на критично високих ставках у війні, яку розв'язала Росія проти України, а також на стратегічному значенні оборони України і для Польщі. Критикуючи західний підхід крапельного надання допомоги Україні, польські військові закликають відкинути побоювання перейти будь-які червоні лінії та невідкладно передати Україні усе потрібне озброєння, у тому числі здатне вражати цілі дальністю до 300 кілометрів, сучасну бойову авіацію і танки. Останніми днями колишній командувач військового спецпідрозділу ГРОМ генерал Роман Полько також закликав припинити дозувати допомогу, надавши Україні можливість ведення війни повітрі за допомогою винищувачів F-16, що є вирішальним для успішного наступу. Він також заявив про доречність атакування військових цілей за межами України, зокрема аеродромів і військових логістичних вузлів. На тлі цих заяв заступник міністра національної оборони Польщі Войцех Скуркевич повідомив, що Польща виступила одним з головних організаторів місії ЄС, в рамках якої планує щомісяця не лише готувати по 2 батальйони ЗСУ, а й надавати комплексний пакет підготовки українських військ, який включатиме безкоштовну передачу техніки, на якій відбуваються навчання. Така військова дипломатія поступово набирає ваги. Пригадаймо лише роль активного тиску Польщі на Німеччину у питанні передачі леопардів. Замість того, щоб поступово постачати Україні більше зброї та військової техніки, НАТО має викликати великий вибух і оголосити про передачу всієї військової допомоги 24 лютого 2023 року. У першу річницю російського вторгнення це зміцнить переконання Кремля, що Москва бореться з добре озброєним альянсом, наголошує Майкл Макфол, політолог і колишній посол США в Росії в журналі Foreign Affairs. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!